подивимося, давай внутрі. Внутрі, значить, блок комфорту, 4 шиби. Це не що, проблемка, мабуть, з цим. Так, от маємо. От маємо 212 тисяч. Тобто пробіг для такої машини, в принципі, теж не є великий. Так, от ми маємо кліму. Єдине, що з нею треба розібратися, чому вона не включається. Маємо якась магнітофон, де якийсь є. Є коробка-автомат. Коробка-автомат, ну, звичайна, без спорта. Я думаю, що для Passata такого, для Dim 9 спорта не треба. Це тіптронік, так? Ну, тіптронік, там просто є ще спорт режим, знаєте, воно ручно включається. Так, давай зараз попробуємо, що він каже. Так. Пробуємо запустити. Парковка. Запускається з полуоборота. Класно все. Так, а ну шиби давай. Все, воно не показує. Угу. Шиби всі працюють. Шиби працюють, так. Показую. Моторчик. Звук мотора ідеальний. Можеш прогазувати. А ще холодно? Резина от така собі. Задня ще більш-менш. Передня вже так. Зараз нехай нагріється, ми прогазуємо, щоб бачити, який дим йде чи не йде.